характер? Вести себя очень хорошо. Кого хороший характер? У нормальных людей. А нормальні люди – це які? Що живуть в этом мире. А у тебе який характер? Хороший і добрий. А чому ти так думаєш, що у тебе хороший і добрий характер? Що ти для цього робиш? Щоб був хороший і добрий характер. Слухаюсь і все ділаю, що воспитательки говорять. Що таке характер? Прибирай, треба. Мамі роботу допомагай. Мить посуд. То так роблять які люди? З яким характером? Дорослі. Я вдома завжди мию посуд. Прибираю. Скрізь треба прибирати, їсти. А який у тебе характер, як ти думаєш? Хороший. А чому хороший? Бо я завжди хороша і хорошо поводюсь. Є ще братик і сестричка. Вони дуже вредні, вони поганими характером. А як так буває, що одні люди з хорошим характером, а інші з поганим? Від чого це залежить? Погані то з поганим характером, а хороші то з хорошим. Є ще маленькі братик і сестричка, а дорослі закінчують школу і вредні такі. То це в них поганий, мабуть, характер? Так, да, поганий. А братик так б'ється, страшне. Ну, а що потрібно робити для того, щоб людина була з хорошим характером, як її? Роботати. Який у тебе характер? Сильний. А сильний це який? Як ти думаєш? Чого ти думаєш, що в тебе сильний характер? Тому що я много допомагаю людям. Що ж ти робиш, як ти їм допомагаєш? Я мамі допомагаю і мені не страшно вночі. І мені теж не нужен світ, а не фонарик. Я сам сюди стану мамі і завжди все виношу в мусор вночі і в темноті. А як ти думаєш, чому ти такий от з хорошим характером? Тому що я навчився бути хорошим і навчився любити, допомагати і роботати. Які це люди з хорошим характером, а які з поганим? То, що в селі, то поганий. А якщо хороший, то тільки бувають тут. А чому ти так думаєш? Бо завжди тут діти ходять з поганим настроєм, а одні з поганим. А від чого це залежить? Бо може когось обідав, та вони можуть обідатися і плакати. А що потрібно робити для того, щоб у людей був хороший характер? От як виховати людину з хорошим характером? Треба, щоб їх не обіжати. У тебе який характер? Хороший. А чому ти так думаєш? Бо я завжди сміюся.